Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Це буде конкуренція Олегу Виннику. Справа не про чия роси, то добр сердете. Секрі по тебе, ті сутари про сладю на фонте. Макоме по троти сутари. Дорофеєва. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1 плюс 1» та на «1 плюс 1 відео». Голос країни. Щонеділі о 21:00.